Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії. Доброго ранку, зима на носі, вже холодно, і це натяк природи, що час обирати термобілизну і утеплюватися. Тому сьогодні з нами в студії експерт, стиліст Анна Костянтинова. Вона ж консультує дизайнерів, а також відстежує усі тенденції на показах світових. Анечка, доброго ранку. З вами. Сьогодні хочемо розібратися в функціональності і в самій термобілизні. Бо для багатьох наших глядачів ми анонсували, що термобілизна буває трьох видів. Так. Які це види і чим вони відрізняються? Вона існує для спорту, для повсякденного життя, а також компресійна. Компресійною для спорту використовують лише ті, хто, наприклад, професійно займається спортом, або займається спортом на вулиці, або це хобі у вигляді лижів, сноуборду, той напрямок, правильно? Так. Вона підтримує правильну роботу м'язів і регулює кровообіг. Це важливо для спортсменів. Ми зараз хочемо зробити акцент на саме повсякденній термобілизні, яка допомагає нам не вдягати 155 ковтинок, а все ж таки мати комплект один або два термобілизни і відчувати себе комфортно. Як працює побутова термобілизна? Я можу сказати, що вся термобілизна працює однаково. Її основна функція – це відводити вологу від тіла. Uh-huh. Вона її відводить, волога швидко випаровується, тіло сухе, комфортне і температура регулюється. Uh-huh. Якщо обирати термобілизну, то скільки оптимально має бути комплектів на один сезон, на зиму, грубо кажучи? Я б сказала два топи і два низи, так. Угу. Щоб можна було змінювати. Термобілизну треба прати при температурі 30 градусів. Краще не прати в гарячій воді і також не сушити на батареях. Це дуже важливо. Ага. А з яких тоді тканин, не знаю, ниток складається, матеріалів складається термобілизна? Є декілька видів. Найпопулярніший – це поліпропілен, але він досить сушить шкіру, тому в ньому не рекомендується спати. Це більш для спортсменів. Найпопулярніший – це поліестер, і він найдешевший. Із нього частіше всього виробники роблять білизну. Також не рекомендується прати при гарячих температурах і сушити в сушильних машинах також. Ось, також існує бавовна. Бавовна – це найдорожчий матеріал, я б сказала, для термобілизни. І вже її використовують бренди, в яких цінова категорія більш вища. І вони також роблять. І для спортивного одягу бавовну використовують, і для повсякденного життя. Також є еластан. Це найтонші синтетичні нитки. Їх додають, коли треба, щоб виріб гарно тянувся. От, наприклад, коли був максимальний близький розтягнення. До тіла. Так, і близький до тіла. Ось. А чи додають вовну, такі класичні матеріали, які у нас асоціюються з зимою? Вовна, наприклад. Так, роблять з вовни і додають еластан, щоб вона тягнулася. Угу. Вовну також роблять для спортивної термобілизни, а і для повсякденного життя. Але це просто вже залежить від того, як людина відчуває матеріал на своєму тілі. Бо деякі люди не сприймають синтетику, в них алергія. Або, наприклад, деякі люди не сприймають вовну на тілі. Вона їм кусається, да, кусається і некомфортно. Да. Тому треба вже на своє відчуття вибирати. Як правильно підібрати розмір термобілизни? Вона має бути максимально обтягувати тіло, чи все ж таки залишати щось для дихання тіла, для того, щоб створювати так само ж цей такий бар'єр? У нас є декілька варіантів, і давайте заакцентуємо, де дивитися той розмір, на що звертати увагу на етикетці, і як правильно підібрати термобілизну? Можна я одразу звернуся до вашого манекена? От на ньому термобілизна сидить не досить правильно, тому що все-таки вона має щільно прилягати до тіла. Ага, тобто ось тут такі варіанти. Вона каже, занадто худенька. Хто ж цьому такі худенькі? Да. Ось. От на мені, наприклад, це те ж саме, що на манекені. На мені воно щільно прилягає до тіла. Я, наприклад, розмір S, але я купляю XS для того, щоб я розуміла, що вона буде виконувати правильну функцію. Тому, тому що як тільки вона не прилягає до тіла, вона не відводить вологу з тіла і не регулює температуру зовнішнього середовища тобто і тіла. Тобто ви радите вибирати термобілизну на розмір менший від власного розміру, для того, щоб вона максимум облягала. Так, треба міряти в магазині, але вона має максимум облягати, але не здавлювати. Ага. Такий. Все ж таки міряти потрібно. Міряти обов'язково, так. Да.
Термобілизни бувають різні. Бувають у вигляді довгих штанців і такого лонгскліву, а бувають у вигляді, ну, наприклад, таких шортиків. Що ви радите? На що варто звертати увагу? І наскільки гріють ті шортики, можливо, взимку? Ну, бувають ще і шапки, і шкарпетки, багато чого буває, і навіть спортивні бра для жінок. Але це все залежить від людини, я думаю, від того, який образ життя вона веде. Наприклад, для дітей, звичайно, вони рухаються взимку, і, ну, мені здається, для дітей важливий комфорт. Тому чим менше на них одягу, і чим їм тепліше, тим для мами це важливіше. Тому просто лонгслів, легінси якісь, і, можливо, ну, якщо там вже дуже мороз, то ще якісь там теплі брюки, і дитині досить комфортно в цьому. Отже, термобілизна, вона має бути першим шаром, який прилягає до тіла, а вже наверх можна вдягати щось інше. Ось, розгорнувши наш одяг, отримайте цей варіант. І ось тут, я дивлюсь, вони абсолютно різні. Ось цей тонесенький, не знаю, можливо, тут не видно, просто чорний, але це максимально, здається, така бавовняна тканина. А ця ніби всередині трішки з флісом. Яку краще обирати? Для дітей, напевно, що краще все-таки хай буде бавовна, бо це все-таки натуральний матеріал. Вона приємніша до тіла. Для дорослих це все залежить просто від людини. Як вона дивиться на матеріал, чи їй зручно в тонкому, чи їй краще більше щось щільніше потрібно на тілі. Тим більше, все одно, ми розуміємо, що якщо ми просто йдемо на роботу і хочемо, щоб ми не змерзли в транспорті, то ми можемо вдягти якусь тоненьку, приходимо на роботу, і нам також не жарко і не холодно. От я зараз стою, мені і не жарко, і не холодно, бо я в термобілизні, в термотопі, так скажемо. Ось. І я себе відчуваю абсолютно комфортно. З якої температури варто піддягати термобілизну? Існує 4 види термобілизни для різних температурних режимів. Є така, яка тримає прохолоду влітку. Якщо, наприклад, вона не тільки для зими існує, але ще, наприклад, якщо... термобілизна для літа це руйнує всі мої якісь уявлення про це. Ну, деяким людям дуже жарко влітку, і вони не переносять спеку, тому є термобілизна, яка тримає тіло в прохолоді. Потім існує термобілизна для літа, коли ми, наприклад, займаємось спортом. Ми хочемо піти на пробіжку, і ми вдягаємо термобілизну. Далі є класифікація, це тепла вже коли десь, ну, наприклад, 10 градусів тепла, і там до нуля. І після нуля це вже дуже тепло, коли бігуни бігають, наприклад, мінусових температурах, да, щоб вони не змерзли. Ну, бачите, тут одним комплектом термобілизни 100% не обійдешся. Але важливо розуміти, наскільки довго вони прослужать при умовах правильного догляду. 30 градусів і прямо на синтетиці. Скільки може служити термобілизна? Ну, свого досвіду скажу, що в мене років 5-6 точно служить. Якщо ти купляєш в гарних брендів, які спеціалізуються на цьому, спортивних брендів, ті, що роблять для лижного спорту, якщо уважно за нею слідкувати, і слідкувати інструкціям, вона буде довго служити, бо це все-таки синтетика служить довго. Ну, от сьогодні ми з'ясували, що як мінімум 2 комплекти термобілизни має бути в гардеробі. Беремо ми при 30 градусах, вибираємо та термобілизна, яка ідеально облягає тіло і повторює абсолютно всі ваші контури, бо лише так термобілизна буде виконувати усі свої функції. І не мерзнемо ніколи. Можна ще одне питаннячко? Так. Чого не можна щось сушити на батареї? Бо що, все життя сушив? Ну, я поправ. І щоб швиденько одягнути, на батарею кину, воно висохло і одягнув. Я теж згадала, я дітям, щоб тепленьке вдягати, теж десь за півгодини до вдягання вдягаю. І в мене шок, я не розумію, чого. Ну, бо руйнується структура тканини, і вона вже тоді втрачає свої властивості, вона не відводить вологу правильно, як має бути, і тоді швидко не сохне. Якщо ти економний і хочеш, щоб термобілизна працювала 5 років, як радить наш експерт, батарея не може бути сушилкою. Забудьте. Ну, сподіваюся, що сьогодні ми розібралися, тому придивляйтеся до термобілизни. Ви тепер знаєте, як доглядати, як обирати, і нехай вам ніколи не буде холодно. З нами був наш експерт Анна Константінова. Дякуємо вам. Дякую. І до зустрічі. До побачення.